Відкрився. Останнє перекриття взяв по Аут НЗД, третє. Чекаємо на відпрацювання. Ну, блін, Аут НЗД ріже сильно зараз. Ну, нічого страшного. Бренд. Давайте глянемо. Бренд. Да, бренд теж може бути сильно від даних мінімумів розглядати. Ідеально було би по бренду. Чекаємо, як в нас Аут НЗД закриється. Зараз у нас в додачу до цього всього йде ще таймінг хороший. Ну, мені здається, що зараз уже хотілося б побачити відпрацювання. Якщо не зараз, то коли питання, да? Бо більше перекриттів я тут брати 100% не буду. Тобто це останнє 100%. На цій валютній парі це останнє перекриття. Чекаємо на відпрацювання. Що стосується АЕЦ-НВ, поки що нічого цікавого немає. Ну, чекаємо Аут НЗД. Тут залишається ще буквально 10 секундочок. І от, іде ця корекція, довгоочікувана. І через третє перекриття ми забираємо вже другий плюсик на даному прямому ефірі. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.